це і велике свято, і скорбота, тому що созванювався з хлопцями, госпіталя забиті, куча ранених, йде війна, а наша влада тільки розказує, що вона гроші списує, а реальних дій взагалі, на жаль, немає. Для мене це, як вам сказати, це не те, що свято, а це причина згадати тих, хто не вернувся. От і так десь подумки підняти голову догори і сказати Боженьку дякую, що моя мама дочекалася мене і багато мам, дружин, синів, доньок і кого ж там, бабусь, дідусів дочекалися своїх рідних звідти. Тобто це такий день, урочистий день. Свято, не свято, свято – це так, це релігійне свято, це День Пресвятої Покрови, так, яка є оборонницею війська, оборонницею воїнів, покровителькою воїнів. В цей день була заснована армія УПА. Але для мене, крім того всього, що це свято релігійне, крім того всього, це є день честі, день гордості, день пам'яті, якось так, все в одному. Дома їздять люди з флажками на машинах, типу патріоти, все, а на самому ділі це все пиль в очі. Ви подивіться, зайдіть по кабакам, всі кабаки забиті. Як помогти армії щось зробити корисне для нашої держави, нема кому. Всі патріоти тільки на словах, але не в ділі. На жаль, люди не розуміють, що таке війна і наслідки війни. Вони не бачили своїми очима, як біженці уїжджають, полишивши майно, полишивши все. І лишаються з сумочкою, з чим вийшли, з тим і лишилися. Люди цього не розуміють, на жаль. На жаль, стали байдужими. Частина людей, ті, хто допомагали, ті втомилися вже, вже не мають чого допомагати. А все решта байдуже, так і відноситься до цього всього. Телефонував, вітав хлопців, то якось кажуть, ти знаєш, от в цей день якось ще більше так груди розпирає, що все ж таки є наше свято, є, якщо влада, президент і так далі про нас не думає, то хоч там зверху про нас думають, і слава Богу, поки що живі, здорові, цілі, все нормально. Я буду це свято святкувати тоді, коли війна закінчиться, коли Донецька і Луганська область буде повністю під нашим контролем. По всій Донецькій і Луганській області будуть стояти наші прапори, буде грати гімн України.